Захід припинив реагувати на ядерний шантаж Путіна. Б-52 зробив різкий крюк і улетів в сторону Прибалтики. По некоторым данным, этим маневром американский стратег сымитировал прорыв российской противовоздушной, противоракетной обороны и ракетно-ядерную атаку на нашу страну. У Кремлі відчули зміни, що західні настрої дуже серйозні. Перша така подія, яка назрівала останні місяці, це заява Макрона. Коли Путін почав йому погрожувати ядерною зброєю, Макрон спокійно зазначив, що Франція також має ядерну зброю. Останній приклад – заява міністра закордонних справ Великої Британії Кемерона стосовно чергових волань росіян по завданню ударів по російській території. І як вони будуть реагувати на це? Кемерон відповів просто – нехай Росія виводить свої війська з території України і не буде жодних ударів по російській території. Ця тенденція надзвичайно важлива, вона надзвичайно добра. З другого боку, розуміємо, що десь за кілька місяців в Сполучених Штатах відбудуться вибори. І ще є один дуже характерний момент. У Путіна, по суті, не лишилося тих чи інших військових рішень, крім використання неконвенційної зброї. Тобто, ну, довга війна, траншейна війна. Величезні втрати у Путіна, горить техніка. Наші бійці за допомогою FPV палять все те, що вони збираються тільки підвозити до позиції. Я, звісно, трошки спрощую, але якогось конкретного рішення кількісного Путін запропонувати не може. І він страшить Захід. І розуміємо, що з урахуванням цієї неадекватності Путіна, може бути щось надзвичайно загрозливе. Дуже правильний момент ви відзначили і дали можливість повернутися до моєї улюбленої прес-конференції Путіна після зустрічі з Макроном 6 лютого 2022 року, за два тижні до повномасштабної агресії. Путін тоді був в ейфоричному стані, щойно повернувся з Пекіна, де отримав зелене світло і бачив себе володарем світу. Він тоді вибовкав усю стратегію війни. Пам'ятаєте, він несподівано сказав: «Ми розуміємо, що на конвенційному рівні ми поступаємося Заходу, ми поступаємося НАТО, але в нас супер-пупер ядерна зброя, нєт аналогів у світі тощо. Тобто так, ми поступаємося на конвенціальному рівні, але ми вас залякаємо нашою ядерною зброєю. Але зараз він змушений здійснювати. Але найголовніше – його оточення. Вони розуміють, куди він їх затяг. Він був упевнений, і вони разом із ним, що вони залякають Захід ядерним шантажем, а тепер змушений вести конвенціональну війну, яку Путін уже два роки тому визнав, що він її програє. Звісно, це різко послаблює його позиції. Ви подивіться на пропагандистські передачі. Вони там усі в істериці. А чому це Макрон нам оголосив війну? А чому це ми досі не знищили Францію? Їхні погрози тепер набули зовсім іншого характеру. Раніше вони погрожували британські острови втопити в безодні Атлантичного океану. А тепер кажуть, а ми вбиватимемо французьких і англійських військових. Та звісно, ви їх убиватимете. Вони це знають. Вони йдуть на війну вбивати вас, піддавати себе ризику. Тому цей успіх у Криму, який негайно станеться після отримання 120 західних літаків, обвалить путінську систему влади. Не треба буде долати цю 1000-кілометрову лінію оборони. Це класична патова ситуація. Російсько-українська війна, на щастя, не вичерпується цією лінією оборони. Є центр тяжіння війни по Криму. Кримський півострів – абсолютно вразлива частина російської військової машини. У Кремлі відчули зміни. Західні настрої дуже серйозні. Перша така подія, що назрівала в останні місяці, чудова заява Макрона, коли Путін почав йому погрожувати ядерною зброєю. Він спокійно зазначив, що Франція також має ядерну зброю. Захід припинив реагувати на ядерний шантаж Путіна. Він став просто смішним. Нікого не зупиняють одна за одною червоні лінії. Їх перетинають. Останній приклад – учорашня заява міністра закордонних справ Кемерона стосовно чергових волань росіян, що, мовляв, обіцяють завдавати ударів по російській території. Як вони реагуватимуть на це? Він відповів просто. Нехай Росія виводить свої війська з території України і не буде жодних ударів по російській території. Провалено весь план війни, адже Путін воює не лише проти України, він оголосив війну Заходу. Ми пам'ятаємо його заяву перед війною.
Забирайте манатки і вертайтесь до кордонів 1994 року. От так дослівно. Так, це те, що я називаю лінією Батия-Джугашвілі. Найбільше просування на захід у 1245 та у 1945. Але зараз у Путіна інше завдання. Він уже зрозумів, що йому не бути володарем світу і що йому тепер треба втриматися при владі в країні, що програла війну. Його завдання зараз зачепитися за якусь почесну нічию, яку він зможе продати своєму населенню. Ця почесна нічия – план, до якого примушували Україну весь час так званий корейський варіант. Оно, подивіться, як чудово. Північна Корея, Південна Корея війну зупинили, Північна Корея залишилась диктаторським режимом, Південна за 50 років стала чудовою державою. Але на це Україна ніколи не погодиться. Зараз відбувається гра. Путін розуміє, що залишилось зовсім небагато часу, коли Захід наважиться на вирішальний крок. Той, що я пропоную в кожному своєму виступі останні 3 місяці – стерти останню червону лінію. Вона полягає в тому, що за штурвалами західних літаків мають бути винятково українські пілоти. Немає такої кількості українських пілотів, яких підготували на Заході. 100, а краще 200 літаків у небі України визначать результат війни за кілька тижнів, тому що з їхньою допомогою Україна викине остаточне російське угрупування з Криму, що спричинить політичний колапс режиму. Франція з кожною заявою Макрона наближає до цього. Він зробив 2 заяви під час нормандської зустрічі. Перша – Франція надає міражі. Друга – Франція надає технічних радників, інструкторів. Ну, простою мовою ми розуміємо, так, що хтось має ще обслуговувати військові летовища, і ми зараз чуємо теж добрі сигнали, коли говоримо про що? Про додаткові системи батареї «Петріот», які мають прикривати наше цивільне небо. Все правильно, все сходиться. Ну, і тут ви дуже правильно відзначили питання термінів. Як швидко це все спрацює? Чому Путін зараз різко посилив терористичні атаки? Його завдання за цей час, поки вирішується це питання, він безкарно може знищувати житлові квартали українських міст і українську інфраструктуру. І він це робить, сподіваючись викликати настрої. Ну, може, все-таки подумаємо про перемир'я. Зараз головне час. Ми бачимо, що максимум у найближчий місяць визначиться результат війни. Чи коли Захід направить ці літаки? Дуже добрий сигнал рішення Швеції надати, окрім гріпенів, 2 літаки типу американських. Дальнього радіолокаційної роботи, так. Так, аналог американського АВАКС. Тут уже не може йтися про українських пілотів. Які там українські пілоти? Це літаки-лабораторії, екіпаж із 5-6 людей, яких за цей час не могли підготувати. Тобто кожним кроком розмивається ця червона лінія. І росіяни розуміють, що коли в українському небі з'явиться 100, а краще 200 гріпенів, тайфунів і міражів, а ще 40 українських пілотів підготують на F-16, це поставить хрест на російському угрупуванні в Криму.